Ще одна церковна лампада засвітилася на Полтавщині в Українській православній церкві. У селі Горбанівка Полтавського району освячений храм на честь ікони Божої Матері. Чин освячення та першу божественну літургію у новому храмі звершив високопреосвященіший Филипп, митрополит Полтавський і Миргородський. Православна церква завжди об'єднувала і об'єднує український народ і у гудні, і у свята, і в скорботах, і в радощах. І у тому її надзвичайно важливе ще з часів князя Володимира історичне значення. А нині освячення нового храму на честь покровительки всієї землі полтавської, Горбанівської ікони Божої Матері, вселяє неабияку віру. Наша держава зараз переживає непрості часи, але Українська православна церква, яка завжди була питомо українською церквою, завжди була є і буде своїм українським народом, і весь наш православний люд маємо надію, маємо віру в те, що все на нашій землі заспокоїться і в Україні буде все добре і найближчим часом. І свідченням, мабуть, нашої надії, нашої молитви є будівництво і відкриття сьогодні цього прекрасного храму в селі Горбанівка біля Полтави, майже в Полтаві, в цьому місці, де у 18 столітті була знайдена Горбанівська ікона Божої Матері, чудотворна ікона, покровителька нашої полтавської землі. Ми приходимо на це місце, де є джерело, щоб набрати води з цього джерела і піднести молитву до Господа. Любов до Господа і вітчизни завжди вважалися священним обов'язком християнина. Тому з таким трепетом ставиться весь православний полтавський люд до своєї святині, чудотворної Горбанівської ікони Божої Матері. І тому, незважаючи на холод, віряни йшли і йшли у цей знаменний день відкриття нового храму на першу божественну літургію. І посіті виноград сей, і утверді, його же насаді, тісниця твоя. Отець Павло Флоренський писав: «Немає нічого зовнішнього, що не було б проявом внутрішнього». Це внутрішнє, мабуть, і спонукало благодійника церкви, людину віруючу, Олексія Хоценка, звернутися одного разу до Полтавської єпархії Української православної церкви з проханням підтримати його у бажанні збудувати церкву на честь покровительки полтавської землі Горбанівської ікони Божої Матері. Його прагнення було почуте, і протягом 2015 року, завдяки його благодійництву та зусиллям всіх благочестивих людей, людей доброї волі, будівництво нового храму завершено. Зосередженими, просвітлілими, натхненними, різними були очі всіх у храмі. Але єднала всіх могутня сила молитовного звернення до Господа. Просили разом зі священниками помочі українському народу, миру йому і тиші. І свято вірили, що так і буде вже у недалекому майбутньому. І віднині сюди приходитимуть ще багато разів, аби відчути особливу присутність Господа біля цього святого джерела.